В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросить Бог тебе, спросить Бог тебе за твої поля, за твої поля. Як трудиться ти на них? Нёс ли свет Христа? И замкнул уста, жил лишь только для себя. Пойдем, пойдем расскажем о любви Божией людям. У п'ятницю вранці група римських солдатів привела молоду людину на пагорб в околицях Єрусалиму. Євреї називали цей пагорб Голгофа, тому що формою своєю він нагадує череп. Сьогодні ми б його назвали лобне місце. Це було місце страти. Там наводилися у виконання смертні вироки. Цю людину привели, щоб розіп'яти. Він був трохи старше 30 років. Його і воїнів супроводжувала розлючений натовп. Люди, чиї обличчя були спотворені гримасою страшної ненависті. Вони кричали і обсипали глузуваннями і прокльонами. Поза всяким сумнівом, вони жадали крові, його крові. Хто був цей чоловік? І що привело його до такого фатального кінця? Його історію ви можете прочитати в Євангелії. Цю людину звали Ісус Христос, Син Бога Живого. За що його розп'яли? За те, що він любив. Любив друзів і рідних, далеких і ближніх. Любив навіть цей розлючений натовп. Ви пам'ятаєте його молитву на Голгофі? Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Він прийшов на землю з небес. Став людиною, проповідував, зцілював хворих, годував голодних і помер на Голгофі тільки тому, що любив. Христос полюбив нас і віддав за нас на жертву і жертву Богові. Фундаментальним каменем інших релігій є або страх покарання, або заохочення за догоду Богу. Християнство – єдине вчення, що ставить в центр любов вищої істоти. Бог є любов, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Можливо, ти вже знаєш, що Бог сповнений любові і що Він любить кожного, хто знаходиться біля тебе. Але чи віриш ти, що Він, мій друже, також любить тебе понад усе? У житті буває такий період, коли сумніваєшся, що Бог любить тебе понад усе, а деколи думаєш, що маєш заслужити Його любов. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого? А вам і волосся все на голові пораховано, отож не лякайтеся, бо вартніші ви за багатьох горобців, пише євангелист Матвій в 10 розділі. Богові не байдуже до життя і смерті горобця, і навіть більше того. Бог знає число волосин на твоїй голові. Він фактично знає все про тебе, твої думки, твої мрії, твою боротьбу і твої перемоги. Бог з тобою у кожен момент життя. Він завжди поруч, турбуючись про тебе. Він демонструє свою любов до тебе тисячами різних способів щодня. Бог любить тебе настільки сильно, що навіть віддав життя заради тебе особисто. Невже це не змушує тебе вигукувати і прославляти Його? Господи, ти величний і дивовижний. Твоя любов до мене – щоденний подарунок і благословіння. Вона дає мені силу і відвагу. Дякую тобі за все, що ти робиш у моєму житті. Дякую, що любиш мене
особисто. Серце зіткане з любові, і сутність Божа – то сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ – жертва, хрест й пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання буває довжиною у життя. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, утіхи золоті меди солодкі, дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса, для неї чисте серце – це перлина, його молитва – вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно,
якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення, ім'я величне в неї – це Ісус. Схиляюсь перед очою любов'ю, і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа. Одного разу я прокинувся рано вранці, щоб насолодитися сходом сонця. Все-таки краса Божого творіння не піддається опису. Поки я дивився на світанок, я прославляв Бога за цю красу. Молячись, я відчув присутність Господа. Несподівано він запитав: «Ти мене любиш?» І я відповів: «Звичайно, Боже, ти мій Господь і Спаситель!» Потім він запитав: «Якщо б ти був обмежений фізично, ти любив би мене також сильно?» Я зніяковів. Я подивився на свої руки, ноги, і уявив, як багато речей в житті я б не міг зробити, якби у мене не було здоров'я. Я відповів: «Це було б нелегко, але я все одно любив би тебе». Тоді Господь сказав: «Якщо б ти був сліпий, ти все одно цінував би красу мого творіння». Як я можу любити щось, не будучи в стані бачити це? Тоді я задумався про всіх сліпих людей в світі, про те, що багато з них все одно люблять Бога і Його творіння. Тому я відповів: «Складно уявити подібне, але я все одно любив би тебе». Потім Господь запитав мене: «Якщо б ти був глухим, ти би слухав моє слово?» «Як я можу слухати щось, будучи глухим?» Тоді я зрозумів: ми слухаємо Слово Боже не тільки вухами, а й серцем. Я відповів: це було б нелегко, але я б все одно слухав би тебе. Тоді Бог запитав мене: а якби ти був німим, прославляв би ти моє ім'я? Як я можу хвалити його без голосу? Тоді мені спало на думку наступне: Бог хоче, щоб ми співали серцем і душею. Неважливо, як ми звучимо. Хвала Богу – це не завжди пісня, це наше посвячення Його волі. Тому я відповів: хоч би я і не міг співати фізично, я б все одно прославляв би Твоє ім'я. І Господь запитав: ти справді любиш мене? Повний мужності і впевненості я відповів: так, Господи, я люблю Тебе, бо Ти істинний і праведний Бог. Я подумав, що відповів добре. Але Бог запитав: тоді чому ти грішиш? Я відповів: тому що я всього лиш людина. Я недосконалий. Господь продовжив: чому в спокійний час ти віддаляєшся? Чому тільки у важкі часи ти починаєш волати до мене? Всі слова кудись пішли, я заплакав. Господь продовжував далі: чому ти співаєш тільки в зібранні? Чому шукаєш мене тільки під час богослужіння? Навіщо просиш виконати егоїстичні прохання? Сльози продовжували котитися по моїх щоках. Чому ти соромишся мене? Чому не проповідуєш іншим про мою любов? Чому в скорботні часи ти плачешся людям, коли я пропоную своє плече? Я спробував відповісти, але сказати було нічого. Ти благословений великим даром життя. Я дав тобі таланти, щоб ти служив мені, але ти закопуєш їх. Я відкриваю моє слово, але ти не жадаєш пізнавати його. Я говорив з тобою, але твої вуха були закриті. Я дав стільки благословень, але ти не цінував їх. Я чув всі твої молитви і відповідав на них. Ти справді любиш мене? Я не міг відповісти. Як я міг? Я був збентежений. У мене не було виправдання. Що я міг сказати на це? Моє серце розривалося. Текли сльози. І я сказав: будь ласка, прости мене, Господи. Я недостойний бути твоїм дитям. Господь відповів: я помер за тебе, за твої гріхи, щоб ти жив, адже я люблю тебе.
Я запитав: «Чому любиш мене?» Господь відповів: «Тому що ти – моє творіння, ти – моя дитина, я ніколи не залишу тебе. Коли ти плачеш, я шкодую тебе і плачу з тобою. Коли ти кричиш від радості, я радію разом з тобою. Коли ти падаєш, я піднімаю тебе. Якщо ти втомлюєшся, я несу тебе на руках, я буду з тобою до кінця днів». Ніколи ще я не плакав так сильно. Як я міг бути таким байдужим? Я запитав Бога: «Господи, ти правда мене любиш?» Господь простягнув руки, і я побачив його долоні, пронизані цвяхами. Я впав до ніг Христа, мого Спасителя, і в перший раз я щиро молився. Чи знаєш, друже, заклик Христа? Ніжно, з любов'ю він кличе: прийди. Лиш у Христі, ньому одному, щастя душі свої може знайти. Йди до Ісуса, поки він кличе, і не відкинь ти Спаса твого. Знай, що не вічно будеш ти чути заклик спасіння і ласку його. Знай, милий друже, що за тебе Спас на Христі у стражданнях вмирав, щоб у гріхах ти не загинув, щастя душі і життя вічне мав. Йди до Ісуса, поки він кличе, і не відкинь ти Спаса твого. Знай, що не вічно будеш ти чути спасіння і ласку його. Ніжно, з любов'ю він кличе: прийди. Лиш у Христі, в ньому одному, щастя душі свої може знайти. Шановні радіослухачі, я думаю, що ти зрозумів, що є на хвилі радіо Сіяча. Ми говоримо про любов Божу, любов досконалу, любов безмірну. Все, що може заключатися в цьому слові «любов», це є наш Господь. Ми говорили першу частину цієї радіопередачі про любов Божу, але є справи в нашому житті, які не є до вподоби нашому Господеві. І є справи, які навіть викликають Божий гнів. І тепер,
Коли ти почув про любов Божу, ми запрошуємо тебе уважно прослухати проповідь Івана Івановича Хрипти на тему «Що викликає Божий гнів?». Вітаю вас, шановні друзі! Дякую Господу за нову нагоду разом з вами порозмірковувати над Божим Словом. Хай Господнє благословіння прийде у ваше життя, ваші сім'ї. Нехай мир Його запанує у наших серцях. Нехай у всьому святиться ім'я Його. Як добре, що Його Слово, Свята Біблія, доступна кожному. І при бажанні ми можемо досліджувати Його. До цього спонукував апостол Павло свого молодого учня Тимофія. «Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Читаємо в першому посланні до Тимофія, 4 розділ, з 13 по 16 вірші. Тема сьогоднішньої проповіді я б назвав «Що викликає Божий гнів?». Досліджуючи тему характеру Божого, ми можемо побачити Його досконалість у всьому. Для мужів віри, які мають близькі відношення з Богом, Господь відкриває себе на найбільш глибокому рівні. Так було і з помазаником Божим царем Давидом. Це була людина по серцю Бога, яка послужила волі Божій. І під натхненням Святого Духа у 144-му псалмі, 8-м віршем, він писав: «Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива». Приємно вдуматись у ці слова: «Господь добрий до всіх», а це включає мене і тебе. Можливо, дорогий брате чи сестро, ти проходиш долиною смертельної темряви. Важкі випробування впали на твою долю, і ти нерідко занепадаєш духом. І сил вже нема іти далі. Підніми свій зір на того, про якого написано: «Він добрий до всіх». Як добре знати ці місця Святого Писання, ці обітниці, а ще краще вивчити їх на пам'ять. І коли прийдуть випробування, чи диявол буде пускати свої вогняні стріли в тебе, ти зможеш процитувати обітниці Господні, як це робив Ісус, бувши спокушуваним дияволом. З характером Бога був знайомий і пророк Йона, який молився, кажучи: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршишу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти не жалкуєш за зло». Через знання закону Божого пророк Йона довідався про характерні властивості Бога. А можливо, він мав ще й особисте відкриття, бо був все ж таки Божий пророк. Добре розумів пророк Господній, що незважаючи на вирок, винесений Господом для Ніневії, Господь ще може дати нагоду для покаяння жителям цього міста. Не можу не звернути увагу ще на одне місце писання, де сам Господь відкриває себе Мойсею.
Це ми читаємо в книзі «Вихід», 34 розділ, 5 вірш. «А Господь зійшов у хмари і став там із ним, та й покликав ім'я Господа, і перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і многомилостивий, довготерпеливий і многомилостивий та праведний». Дорогі мої друзі, такому Господу ми служимо. Але при всьому цьому ми маємо немало прикладів у Божому Слові, коли наш любячий, милосердний Господь виливав свій гнів на людей, звершував суд і інколи дуже суворо. Бажаю розглянути з вами 5 дій або вчинків з боку людини, які можуть викликати гнів Господній. Спочатку перерахую їх, а потім зупинимося на кожному із них. Розглянемо їх більш детально. Ось вони. Перше – через невір'я в Божого Сина. Друге – через вживання марнотних або пустих слів. Третє – через гріхи розпусти. Четверте – через образу ближнього. І п'яте – за відказ або небажання виконати доручення від Господа. Давайте зупинимося на кожному з них окремо. Божий гнів може прийти в життя людини із-за невір'я у Божого Сина. В Євангелії від Івана, в 3 розділі, 36 віршем читаємо: «Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя, а хто не вірує в Сина, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває». Як приємно читати першу половину цього вірша. Це є обітниця Господня для нас. Більше того, це є виголошення факту, який стався в час нашого увірування. Що може бути кращим для людини, як володіння найкращим скарбом – вічним життям? Дорогі мої, радіймо цьому. Колись Господь Ісус підбадьорив своїх учнів, кажучи: «Не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імена записані в небі». Наші серця повинні постійно бути наповнені вдячністю Господу, бо велика ціна була заплачена за наше викуплення. Апостол Петро писав у своєму листі до святих у розпорошенні: «І знайте, що не тлінним срібром або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочого і чистого агнця». Давайте всі разом, хто читає і хто слухає цю проповідь, скажемо: «Слава нашому Господу!» Друга половина прочитаного нами вірша з Євангелії Івана, 3 розділ, 36 вірш, говорить про вирок Господній тим, хто не вірує в Сина. Господь нікого не примушує вірувати в Нього. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє», говорить Господь до Ізраїлю на рівнинах Йорданській. Гнів Божий – це не є його намір чи бажання.
свідомий вибір не вірувати у Божого Сина. Ось що викликає Божий гнів. І як наслідок – смерть, вічне покарання. Святий апостол Іван на острові Патмос бачив відкриття. І у 20 розділі з 11 по 15 вірш він описує долю тих, що увірували у Божого Сина. І я бачу престола великого і білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулася книга. І розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад будуть вкинені в озеро огняне. Ось в чому виявляється гнів Божий у вічному покаранні тих, хто відкинув спасаючу благодать Господа нашого Ісуса Христа. Можливо, дорогий слухач, ти слухаєш ці рядки, і Бог стукає у твоє серце. Тепер, поки ще не пізно, з вірою прийди до Божого Сина, покайся у своїх гріхах і отримаєш дар вічного життя. Господь зробив, щоб це було так просто для тебе. Наступне. Гнів Божий приходить за вживання марнотних або пустих слів. Післанні апостола Павла до Ефесян, 5 розділі з 3 по 6 вірші читаємо. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. І гідота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте ж, що жоден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він є ідолянин, не має у спадку в Христовому й Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних, тож не будьте їм спільниками. Ми повинні бути обережними, використовуючи слова, які ми вживаємо. Марнотні слова можуть бути підставою злиття Божого гніву на людину. Господь Ісус у проповіді на горі звернув увагу і на вживання нами слів. Ісус вчив, що ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви своєї перед Богом. А я кажу вам, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для його це, ні Єрусалимом, бо він місто великого царя. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше на це, то те від лукавого. Особливий наголос Ісус зробив у проповіді на горі, щоб уникати словесних образ нашого ближнього. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає
вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огняній. Ось які вимоги ставить до нас Господь при вживанні нами слів. Ми повинні вгамовувати наші вуста, щоб не говорити образ, наклепів, пліток, принижень. Ісус застерігав своїх слухачів. Кажу я вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Читаємо в Євангелії від Матвія, 12 розділі, 13 віршем. Дорогі мої, а ми інколи так легковажно зловживаємо цим. Господь слова на вітер не кидає. Можливо, через прочитані нами тексти писання Господній Дух докоряв нам. На пам'ять нам приходять моменти з нашого життя, коли ми вживали пусті чи марнотні слова. Пам'ятаймо застереження святого апостола Павла до Єфесян, що за це гнів Божий приходить на неслухняних. По-третє, гнів Божий приходить через гріхи розпусти. В Колосянам, 3 розділ, 5 та 6 вірші ми читаємо. Отож, умертвіть ваші земні члени розпусту, нечистість, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, бо вони ідолослужіння, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Гріхи проти моралі, гріхи розпусти, саме ці гріхи, про які так яскраво підкреслюється у Слові Божому, можуть викликати Божий гнів на неслухняних. Першим яскравим прикладом для нас служать Содом та Гомора. Саме ці гріхи, які так старанно стараються узаконити сучасні ліберали. Хто б міг подумати за часів наших батьків чи дідів, що прийде такий час, що на державному рівні будуть узаконювати одностатеві шлюби, якщо їх так можна і назвати. Гріхи, за які по закону Мойсея могли побити камінням. Гріхи, які викликали прокляття. Дошлюбні стосунки, зрада, перелюб, розпуста – це все як рак поширюється у нашому поколінні. Засоби масової інформації, інтернет, соціальні мережі всіляко сприяють поширенню розпусти. Дехто сказав, що за часів гонінь, переслідувань легше було слідувати за Христом, бо було чітке відокремлення темряви від світла, добра від зла, святості від гріха. В наш час свободи, матеріального благополуччя все стало сірим, бо стерлися границі. Господь суворо покарав жителів Содому та Гомори за їхні збочення, за розпусту. Нерідко перебування праведників у певних містах чи регіонах стримує прояв Божого гніву на них. У містах Содомі та Гоморі не знайшлося навіть 10 праведників, бо Господь сказав: «Не знищу і ради 10». Інший приклад прояву Божого гніву є Ізраїль у пустелі
за часів Моавського царя Валака. В книзі «Числа», 25 розділ, 1 вірш, читаємо: «І остався Ізраїль у Шитімі, і народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок, а вони закликали народ до жертов їхнім богам. І народ їв та вклонявся богам їхнім. І Ізраїль прилепився був до Пеорського Ваала і запалав гнів Господній на Ізраїля». Уже в Новому Заповіті апостол Павло застерігав Коринську церкву від розпусти, беручи для прикладу трагічну подію з життя єврейського народу за часів їхнього перебування у пустелі. І в першому Післанні Коринтян, 10 розділ, 6 по 8 вірші він писав: «А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зло не були, як були пожадливі й вони, не будьмо також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти й пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Дорогі наші друзі, Бог не помінявся. Інколи ми виправдовуємося, що з часу новозавітньої благодаті Бог не виявляє себе як строгий суддя. Але апостол Павло застерігав Коринську церкву прикладом із Старого Заповіту. І вже в наступному 11 розділі, говорячи про вечерю Господню, він говорить про багатьох недужих та хворих, про померлих, які негідно, не розважаючи про тіло Господнє, приймають участь у вечері Господній. Чи не говорить нам це про прояв гніву Божого? Але добра звістка для нас є в тому, що благодать Господня не забрана від церкви. Якщо це слово до когось особисто, прийди до нього у розкаянні. Пам'ятаймо обітниці Господні, коли ж ходимо в світлі, як Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше Післання Івана, 1 розділ, 7 по 9 вірші. І наступне. Гнів Господній може вилитись через образу ближнього. Римлянам, 12 розділ, 17 по 19 вірші ми читаємо: «Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Не мстіть самі улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І наступними двома віршами апостол радить святим міста Рим, якою повинна бути реакція на образу. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Незалежно від того, як люди оцінюють нас, Бог має свою особисту оцінку. Він бачить нашу поведінку і в складному становищі.
і під час образ, і принижень, непорозумінь. З свого боку, ми повинні триматися сторони миру, злагоди, прощення, доброти. Це є наша зброя, якою ми перемагаємо. Є той, який в певний момент може втрутитись у нашу ситуацію і заступитися за нас. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, радить апостол Павло. Зрозуміло, мотивом нашого серця не повинно бути бажання зібрати розпалене вугілля на голову нашого супротивника, а навпаки, благословінням його. Ісус вчив: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Мудрий Соломон висловив гарну думку: як дороги людини Господь уподобає, то її ворогів він змирює з нею. Притчі Соломона, 16 розділ, 7 вірш. Це і повинно бути нашою метою. До цього ми і повинні прагнути, перекладати зусилля, а не лукаві наміри зберігати розпалене вугілля на голову ближнього. Пам'ятаймо застереження Господа Ісуса своїм учням, коли вони просили Його дозволу звести вогонь з неба на жителів місця, які їх не прийняли. Ісус їх докорив: не знаєте, якого ви духа. Нехай Господь дасть нам мудрості і у цьому. І наступне, останнє. Божий гнів може бути злитий через небажання виконати доручення від Господа. Та Мойсей сказав до Господа: о Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані від тоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжко вустий та тяжкоязичний. І сказав йому Господь: хто робить німим чи глухим, чи видючим, чи темним? Чи ж не я Господь? А тепер іди, я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея. Господь на протязі майже 80 років готував Мойсея до унікальної місії – визволення єврейського народу з єгипетського рабства. І саме в той момент, коли Богом призначений час настав, коли Мойсей по оцінці Господа був найбільш підготовленим для виконання цієї місії, Мойсей став малодушний. Нерідко буває якраз навпаки. Людина незріла, непідготовлена, а рветься до справи, до якої Господь не кличе її. І як наслідок, від цього страждає справа Божа, приходять спокуси, непорозуміння. Одне листя, а плоду немає. Як ми можемо взнати, що Бог нам дає певні поручення? Є декілька засобів, якими Бог це говорить. І ми звернемо увагу на три із них. По-перше, це Його Слово. Перед своїм вознесінням на Оливковій горі Господь Ісус сказав своїм учням: і свідками моїми ви будете. А євангелист Марк це так описує: і сказав він до них:
ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Є загальні поручення у Божому Слові для всіх, які увірили в Господа Ісуса. На роботі, в школі, під час наших поїздок, нашою присутністю, поведінкою, особистим прикладом, а інколи і словами ми являємось свідками Господа Ісуса. Дуже шкода, що часом вислів Господа, отож, коли світло, що в тобі, є темрява, то яка ж то велика та темрява, є правдивим відображенням нашого життя. Другий засіб, яким Господь дає нам поручення, чи це через внутрішній голос побудження нашого серця. І третій – це через обставини. В Дії святих апостолів у 8 розділі розповідається про поширення Євангелії за межі міста Єрусалиму. В першому вірші ми читаємо: «І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських». Завдяки цьому розпорошенню віруючі стали інструментом в руках Божих для поширення Євангелії в краях юдейських та самарійських. Бог інколи створює такі обставини у нашому житті, що ми стаємо інструментом у Його руках для поширення Євангелії. Не упираємось, не заперечуємо Господу, не шукаємо виправдання, як це робив Мойсей, коли Бог дав йому поручення. Служимо Господу тим даром, який Він дав нам. Пам'ятаємо, Господь розгнівався на Мойсея за його заперечення. Богу не потрібна наша скромність, яка ухиляється від виконання його поручень. Будь вірним до смерті, і я дам тобі вінця життя. Об'явлення Івана, 2 розділ, 10 вірш. Вірним не тільки у питанні слідування за Христом, а вірним також і у виконанні доручення духовної праці, яку ми отримали від Господа. І на закінчення я хотів би звернути нашу увагу на два місця, які мають відношення до Божого гніву. Псалом 29, 6 вірш. «Бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя у своїй ласці». Прекрасний вірш. Російський переклад нам каже: «Ібо на мгновеніє гнів його, на всю жизнь благоволення його». Господній гнів є коротким. Пам'ятаємо про це. Можливо, як і Мойсей, відчули ми на собі силу гніва його, як і читаємо у 89-му псалмі, 11-тим віршем. «Хто відає силу гніва твого? І твоє пересердя, ярость, як страх перед тобою». Нехай попереднє місце писання послужить втіхою, підбадьоренням для нас. Бо гнів його є короткочасний, а ласка його на все життя. Ось чому Слово Боже характеризує його як щирий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий. Господь добрий до всіх, а милосердя його на всі його творива. І останнє місце писання – це перше післання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 9 вірш. «Бо Бог
не призначив нас на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Яка гарна обітниця, Господня! Твоя і моя доля – це не гнів, Господній. Твоя і моя доля – це життя. Це спасіння, за яке велику ціну заплатив наш Господь Ісус Христос. Давайте подякуємо Йому за це у молитві. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою велику любов та милосердя, що через свого Сина Ти відкупив нас від вічної загибелі і дарував нам долю з відкупленими кров'ю Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь Ісус, що Ти випив чашу гніву Божого за нас в Гефсиманії та на Голгофі, щоб ми не скоштували на собі гніву Отця, а навпаки отримали долю зі святими. Бо Ти призначив нас на спасіння, за що ми щиро вдячні Тобі. Господи, дай мені святості, вірності, чистоти, щоб не к землі, а к вічності рвались мої мечти. Чтобы гореть, а не стыть.